Доброго вечора, з вами Лимон, і це п'ятий стрімчик по грі 7 Days to Die. Так як у мене було оновлення заліза, я зрозумів, що мій старий сервер або гра, як правильніше казати, не знаю, це вам вирішувати, зникла. Тому я створюю новий світ, тобто нову гру у цій грі. Приємного перегляду. Так, я також буду із френдом, але уже не тим. Уже з другим буду гамать. Він сьогодні цю гру встановив, йому сподобалось. Ну а далі дивіться. Зараз поки що йде створення. Поки що гра створюється. А поки вона створюється, я відійду. Так, я повернувся, але рендер ще не завершився. Зараз створюється шосе. Це, як ви бачите, рандомний рендер. Ну як, не зовсім рандомний. Підлаштований трохи. Ну, рендер. Цікаво, яку ж вона там мапу створює. Ну, процентне відношення ви зараз бачите, тому... А як воно вийде, в яких масштабах, це вже буде цікаво поглянути.
Також в мене разом із грою старою злетів персонаж. Я його створив до початку стріма. Ну там довго воно не зайняло часу. Ох, воно й рендерує. Тобто створює. Що так довго шосе малює, чи що? Да, друг обіцяв вчасно бути. Гідрі. Цікаво, і скільки ж воно буде генерувати. Ну, а ще 1 FPS. При тому, що вже 8 хвилин з початку стріма, а я якраз, мабуть, згодом 2 хвилин натиснув на початок стріма. Щось я починаю жаліти, що я задав таке.
Да, зараз заходжу. Тільки, мабуть, все-таки прийдеться перезавантажити гру. Або дочекатися. Не розумію, що треба робити зараз. Бо щось дуже довго створює. Хоча, якщо порівняти, коли я вперше створював першу гру, там теж довго чекалось. Можливо, я точно не пам'ятаю, можливо, біля півгодини. Десь так. Ну, це не точно. Алло, Алло, чуєш мене? так. Га, маю тут конфуз. Що таке? А я начал создавать, то есть генерировать мир под себе, понял? Ага, І вже, мабуть, біля 15 хвилин генерує. ніхуя не поняв. Короче, я новый сервак создавал. А, И, короче, большим объемом генерировать начал. ага. Вопрос. Нам большая карта нужна или похуй? Похуй. Тоді лучше я тоді перезайду в этот, в 7-дейку. І створю нову. Нам головне вижити, я тобі кажу. Да. Блядь, а ця гра, що я вчора по скидці купив, кстати, піздатенька така. Мені зайшла. Я Зрозумів. думав, худячка буде. Та хай, як доіграємо в 7-дейку, я тобі трансляцію покажу, як вона взагалі виглядає. Жалко, що в Льохи ноутбук не потягне її. Ну, а Я що сьогодні з поробиш? чіпсами, понял. М? Що? Кажеш, з чіпсами, не смачного. Ага, спасибо. Холостяцька жизнь, да? Це що, кайф? Хоч віддихаю. Так, що мені ждать тебе? Поки що ж чекай. Я там тобі пароль скинув. Куда? Там кнопочку бачиш у Дискорді. Там закрепленное сообщение. М. Ага, 230, 882. Короче, Ну, я нажав присоединиться к игре, а що далі? подожди, нічого ще не присоединяться, нема куди. Хорошо. А, ну Блядь, ну если сука, чисто для важко друзей. тут виживати. А? Кажу, важко виживати. Угу. Относительно. Я тут понастрою трохи сложности. Специалист по выживанию, безумец. А ну давай сам. Хотя не, самое важное, это мы потерпим вообще пиздец. Путешественник пускай будет пока так. Яке? Путешественник. Давай. Так, что тут?
То я сам собою балакаю. Ти не знаєш, як це відеокарта з запасом? З запасом? Ага. Ні. А де ти це почув? Вислів цей. Короче, з Льошиком Гайдабусом балакав, він каже, що в мене стоїть відеокарта з запасом. Тобто я можу свободно взяти і поміняти на другу відеокарту. А. Ну, типа ставили її з запасом, понятно. Я, звісно, не поняв, як це. Ніколи не чув, щоб так казали. Ну я то поняв, що він мав на увазі. Бачив в телегі, я тобі скинув другу відеокарту. Та я поки туди не дуже. Скільки вона стоїть, я не пам'ятаю. А, 8300. Створюю нову гру. Короче, RTX 3050 Угу. на 6 ГБ. DDR6. Угу. 96 біт. Яка її вартість? 8300. Угу. Скільки бітність? 96. А этот тип пам'яті? Ото GDR які? DDR6. Ага, більш продвинута. Хоча вже є і 8-го покоління. Ну це 6-го, має Понятно. 5-го. Ну, там і по 14, і по 25 тисяч відеокарти. Та Ну, понятно. я подивився таку більш-менш. Ну, це коли ще бабки будуть. Підтримка HD 4К і підтримка HD 8. Угу. Я не знаю, нахуя воно, ну. Тоже двохвентиляторна. Ну як нахуя воно? Щоб купив собі плазму, подрубив комп до плазми і їбашив на джойстики. Ну, то хіба так. Довго тебе ждать? Ну, жди. Генерація нової гри завжди довга. Ага. Аж створює мапу. Створює. Мгм. Рандомно. Я пока в стимчик зайду. Ну не знаю, вона вроде така не сильно требовательна. Яка іменно? Ця? Ну, ця севендейка, да. Ну, для нашого заліза, да. Да, для нашого желіза. для Льохиного там Будучи, в мене він- коли комп був 1 гігова відяха і 4 азушки, ГБ імеється в виду, то все, пиздець. Ну, у мене і тут процак 80... двох'ядерний був, там вообще габела. 80-90 FPS показує, в принципі, Мгм. мені цього хватало. Угу. Переглядав посилання стріма. На Twitch? Угу. Да, сьогодні дивився. Як якість? Заєбісь. Я теж так думаю. Правда, Просто не тепер робиться. на YouTube вигрузка ще довше, ніж було. Ну, Ну зрозуміло, я тому що підтримую. якість більше ж все-таки. да. Головне качество. Ну, то есть, комфортно для глаз, поняв, коли дивишся, Та, вона і зрозуміло. картинка приятна, і Зрозуміло. гладкость така заєбісь іде. Так що... Та якби ж в мене таке залізо було раніше, то б на пам'ять слід, звісно, красивіше був би. І добре, що я встиг не всі ігри пройти. Будеш, чуєш, будеш потім передивлятися відоси з самого первого, і так іти, і споминати. Який в мене був низинки. шлях. Так. Да, як ти з низинки піднімався по ступеньках вище і вище. Так я так уже відчуваю цей подих. Мені ще треба буде створити
так сказати, обзорчик на свій канал. Ну то треба сісти, пошукати моменти, які більш підходять, зробити нарізку. А, ты типа хочешь нарезку хороших моментов сделать? Ні, я типа хочу. Ну як, все сліпить так, щоб це і рекламою було мого каналу. А, типа як у Мармока в начале, да? Интруху сделать. Ні, не інтруха. Є така тема, як от, може бачив на других YouTube каналах, що коли заходиш до них на канал, у них відеообзор про що там, т.д. і т.п. А я це хочу не просто так, що я от розкажу або ще щось, я хочу... Ну, коротше, потім побачите. Хорошо. Чуєш, а Seven Dike це, оказується, бета-версія чи альфа-версія? Я знаю. Типа вона вийде ще? Типа Так оце обновлені? ж Льоха вчора і казав по цьому поводу. М. О, уже продвигаємося. Мгм. Кстати, оце полезно ти мені фішку дав, що коли в Стімі, от, допустим, нажимаєш на ігру, на шестеренку, і там язик можна міняти. А то я в Seven Dike зайшов, а тут ахує знав, тут язик не поміняєш в самій ігрі, походу. В ігрі ні. Так я от он зайшов, поміняв його так. Ну тож. Це Ну, і сьогодні- більшість ігор так треба налаштовувати, перевіряти. 3 дня повиживав, так вроді заєбісь. Роздуплився трохи. Я зробив термін дня 1,5 години реальних. А, Все. Я зараз загружусь. подожди, така 1,5 години реального дня, це що воно буде в ігрі? Ну, один день. 1,5 години реальних, один день буде. В грі. А. Нормально. Хм. Довгенько можна буде бігати днем. Ну так, створити базу. Ну да. Або по городам пошастать. Пошукати лут. Да, я так і думав, там лута дохуя інтересного. Да, но тільки ти ж весь лут не унесеш. Ну, десь зробимо базу недалеко від города. І лутаємося. Ага, а бігаємо. потім з города зомбаки прийдуть пиздить нас на 7 ночі. Ну, Надо як десь я так знаєш, в лісочку, ну да, недалеко від города, но в лісочку бажано, щоб бачить зомбаків. дивися, ми зробимо лісочку хату, а де-то в городі, десь на криші можна буде зробити Перевалочний спальник, пункт. щоб... Ну, спальник, типа, положить просто, поняв, щоб, якщо що, можна було возродитися біля спальника. І, в принципі, заєбісь. А лут бігать, носить додому, короче, слажувати. Ти думаєш, на криші безпечне місце? Ну, по крайней мере, я тобі скажу, що туди зомбакам саме трудніше забратися. Поки що ти мало знаєш про цю ігру, я тобі скажу, що ні, нафіга вона не безпечна. Тут ще ці птиці літають, які Да, я хавають. знаю. Плюс знаю. к тому є пригучі зомбаки. А, ще є собаки, сука, як вони мене збісили, це піздець. Мгм. Уже відкусили цвіркуна. Ага. О. 2 собаки напало, сожрали мене, короче. Ну дивися, я як почав виживати, я заліз на кришу, короче, а на криші там була одна комната така. Я зайшов в ту комнату, перебив зомбарей, і там положив спальник. Угу. Тобто на криші в поміщенні. Та я зрозумів. Бажано будувати базу так, щоб... Дивись, як я собі це уявляю. Бетонний каркас, квадрат, так? Мгм. Тільки оце по краям цього квадрата колони. Все, я заспавнився.
То есть ты имеешь в виду сделать фундамент бетонный? Не обов'язково. Я маю на увазі створити колони бетонні і зробити плиту від цих колон на певній висоті. Щоб ми Ну, дивися. дивись, щоб ми або по лестниці залазили, або откуда-то перепригували на цю бетонну площадку. Мне кажется, лучше по лестнице. Ну так вони теж по лестниці лазять. Я вообще хотел бы сделать вокруг базы забор шипованный. Я так теж робив. Ні, ну я не проти, я теж так можу. Мини-ловушки можно сделать тоже. Це теж, да. Зараз я тут погуляюся з графікою. Інтересно, як вона тут на ультрах їбашить буде. Хм. Я не пам'ятаю, вроді би я 7-дейку заходив, але щось я не пам'ятаю, щоб воно в мене тестилось. Хуяк і зависло. А FPS 42, 44. Правда, розмиття мене трохи напрягає. Там дохуя есть настроек, які просто жруть FPS, но вони безполезні в самій грі. Я просто подключав некоторые моменты тут. М? Соединяться. Це ж я тебе пригласить повинен. На, приглас кинув. Пароль, не знаю, треба чи не треба. А, ні, не треба. Для друзів я пароль не ставив. Да, я зараз загружаюсь. Я розробив тактику ближнього бою, поняв, як з ними пиздиться. Вони на мене нападають, я відходжу. Підбігаю, б'ю і опять відходжу, поняв. І так постійно. А текстури трохи поміняли, походу. А я хуй його знаю, я в цю ігру перший раз граю. Тут я возле якоїсь палатки очутився. Це загружається, да? Угу. О, скачивание мира пошло проценты. То є добре. Пише, що 2 минути. Було. Времени надо. А? По крайней мере, менше, чим в мене создати його ушло. У мене вже 20% загрузило. Ну, тож. І минута 40 осталось. Ну ти там поки полутайся. Я поки Я що загружу. початкові завдання виконую. А що за завдання? А ти що не бачив? Дерево зібрати, там травичку. А, все, понял. Я тут кулаки розбиваю. А, блять, маєш топор, дебіл.
Нормально. Я в основному полюбляю з луком ходити. А я вам создав сьогодні, короче, дробовик. Дробовик успів протестувати, Єбать, а ти автомат з шостий. пістолетом. А автомат з пістолетом не успів, короче. Уже і дробаш создав. Пиздец шостий. Так я скажу, я автоматы с пистолетом скрафтив, ну не успів їх протестувати. Надо було уходити з дому. А я тут возле якоїсь зони заспавнився. Возле чого? Зони з одним черепом. Максимальний череп, то есть важкість, яку я бачив, це 4 черепа. Поки що. О, я Я походу 15. бачу город недалеко. Я походу заспавнився де треба. Щас тільки для себе помітку поставлю. Де я є? Зайшов в здання з 5 черепами, ну нахуй. Там зомбаки даже бігати почали, ти поняв? А ти думав. Чотири, 3, 2, 1. Откроешь Так. карту, потом этот. Я тебе скажу координаты. А на яку кнопку карту відкривати, бо я не помню. М. Мгм. В більшості ігор М. Угу. Подготовка мира. Мгм. Що тут ще підготовлювати треба, йобаний в рот. Сіно Создание игрока. постелить. Запуск игры. Угу. О, все, я появився. Ебать, у нього руки волосаті. Так, відкриваєш мапу. Моє місце знаходження. Єбать, а чого я на горі десь оказався? Єбать, я... Ого, а чого так високо? Ого. Єбать. Головне не вбитися, потихеньку спускатися. А, ти маєш в виду на горі. Да, я, блядь, в самій висоті, я, блядь, Ну, город весь бачу як на ладоні. Вважаю, що я трохи ниже від центра. Опа. Ну да, від центра мапи. Угу. Ну і правіше. Справа знизу. Коротше, координати мого місця знаходження. Зверху вони пишуться в мене. Там, де стрілочка, бачиш? Под Я слово і подожди, дай я карта. спущу. Под слово. О, ладно. Блядь, вивихнув ногу. Йобаний в рот. Пиздец, уже здох. Та не здох, я просто ногу вивихнув. Та я угораю. Тільки зайшов, уже здох. Так, карта есть. Ага. Вона в мене ніхуя не відкрита. А ти де взагалі знаходишся? 2374 В. Це куди мені треба вписати його? Не, ты просто это с мышкой, як управляешь, там справа этот прицел нарисованный и координаты пише. Понял? Ну, юго-восток, юг, юго-запад, Дивись, запад. дивись. Северний запад. 2374 В, 2729 Ю. Могу цифры повторить. В Ю Нихуя не точно помню. присутствует. Блядь, похуй, короче. Ти мені скажи, де ти будеш, я тебе найду. Я ж тебе и говорю свои координаты. Подожди, тут можно вроде бы в друзья добавлять. Игроки. Группа. Клаць, я тебе приглашение кинул. Де воно появиться? Не знаю. Там пошукай, может уведомление здесь есть. Приглашение группа отправлено. Хуй я знаю. Нажми Tab, и там прощелкай все окошки сгоры. Может десь знайдеш. Игроки, он группа. Справа. Як Tab нажмеш, там справа куча людей намальована. Угу. Приглашение отправив. Ти прийняв. Все. Угу. І тепер ти можеш бачити, де я є. Вроді би як. Єба, я бачу тебе. Дивися по карті, іменно по карті. От, стоп.
Бачиш, это сверху, як ото в Скайрімі шкала? Метка. Ну бачу, бачу. Ну, я пиздуй на думаю, неї. не- А Ти я яким тут... зеленим світишся? Да. А, все, бачу твою стрілочку зелену. Біжу до тебе. Де ти, сука, речі? Тобі пиздувати 2,5 кілометра. А, я їбу. Бать, на мене десь тільки що речали. Я йому щас пізди дам. Ну попробуй. У мене Да. факел є. Потім здохне, очутиться в другому кінці мапи. Ну, А да. потім ще оттуда біжи. В 10 кілометрах окажуть. Да. Якась хуйня, кукуруза. Та я Ой, думаю, бать, 4 тут всього кілометри. 5-кілометрова зона. Та, блядь, з моєю вивихнутою ногою тільки бігать. Або 10-кілометрова. Блядь, 4 черепа, я їбав тут лутаться. Сука, вже нашла мене, йди нахуй сюди. Ти ж там Бля. казав, що факелом запиздиш. Та вже починаю її їбашити. Іди в пизду, дура. На, блядь. Все, згоріла, блядь. Ще один, блядь. Та йди ж ти в пизду. Диви, блядь, ну і що ти хочеш? Єбать ти крутишся. О. Лежать. Лежать. Диви, він мені ляща дав. Ох ти, сука, ну. Так, я їбав, я сьобую. Так, тут і 3 черепа. Та ні, я їбав туди йти. Опять, сука, да як ви мене знаходите, йобаний в рот. Ти пахнеш гівном. Та ні. Я купався сьогодні. Так, скільки тут черепів? Нахуя? 2 черепа. Ну, може сили, ні. Ага, Що? розлагаючеся м'ясо, нахуй на мене, блядь. У мене тут поки що є одночереповий, але я манав трохи часу. Ти про що? Ну, зона поруч. А. Ти диви, йобаний кабан! Де ти взявся? Єбать, Прибіжав. мені пизда. Да, мені пизда. Ну, ти в мене в групі, так що, якщо що, ти знаєш, де мене шукати. Та на мене, сука, кабан напав, якого хуя, блядь. Підарас йобаний, надо зомбаків жрать, а не мене, блядь. З нього м'яса можна скільки налутати. Привіться рядом з рюкзаком, давай. А в тебе там В принципі. дохуя лута чи що? А в мене більше варіантів не було, де появитися. А, ну добре. Де ти, сука, чорт, іди сюди, я тебе щас пиздилям. Нема, сібався, блядь. Правильно делаю. Я пока двері буду ламати. Короче, сьогодні знайшов сейф якийсь, поняв, в якого 5000 очков, короче, щоб його розбити. Угу. Я його дуже довго бив. Ну я його розбив. Я знаю. Ми з Андрюхою теж так лутали. Я пам'ятаю, було таке, одна зона така, що черепков дохуя. А короче, ми спускаємося, а там в підвалі оця ж байда з сейфом. А потім хуяк з вентиляції, куча зомбаков поперли, а ми в закритому поміщенні. Пізда. Короче, я успів съебаться, а Андрюху отпиздили. Що за Андрюха? Із Сум. А.
Блядь, почти двері зламали. Ага, там он зомбаки лежать. Добре утро, блядь. Подйом нахуй. Давай, я тобі трошки, блядь, жарку піддам. І тобі теж, блядь. Єбать, я так щас хату спалю. На. Вони загорілися, горять, блядь. Кабан! Кабан! Ти нахуй! Я надіюсь, він на машину не зможе запрыгнути. Не знаю. Пошел нахуй. Диви, блядь, а як ти, сука, тут оказався? Йобаний ти, підарас. Гори, сука. Гори, блядь. Ура! Я йому бошку зніс, прикинь. Чудово. І, Підар. якщо є ніж, їбаш з нього м'ясо. Це я кулаками щас. Кулаками багато не чекрижиш. Та похуй, у мене кості он уже є. Куди ж мене нужно? Мені треба кості, щоб був нож. Ну да. Фіолетовий пікап, давай пошукаємо, що тут є. А я поки тут Ну нахуй. примітивну хатку роблю. Ебать ты прыгаешь, блядь. Ёбаный в рот, да иди ты нахуй. Да, сука. М. Так, ножик. Давай сюда. Иди сюда, я, блядь, ты заколю нахуй. Ты, блядь. Да вы, блядь, сука, ты. Ты шо, сука, черт? О, я медсестру ебашу ножом. Хм, рольові ігри вийшли на новий уровень. Бля, сука, все равно достают, пидорасы, блядь. Да ты заебал. Иди нахуй отсюда. Так, а тепер кабана ебашим. Сука, 47 хп оставили, блядь. Получается, отпиздили. Получается, лящей надавали мені. О, у мене 29 м'яса. Чудово. Нормально. О, так я біля госпіталя, дивись, зараз двері будемо ламати. Факелом буду їбашити по дверям. Откривайте, блядь. Сьогодні понеділок, робочий день. Сука, я ж з грошима прийшов, ну що ж ви, блядь. Так, а це мені вже не нравиться. Тут дві собачих будки. По-любому десь ці підраси бігають. Оп. Давай, давай, ламай. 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 А, це ветаптека, блядь. Ёбаний в рот. Чого тут собачі будки? А я ще так і подивився, думаю, ёбаний в рот, а воно написано вет. Я спочатку плюсики просто побачив, а тоді вже поняв, що. Та ти диви, які прочні двері. О, Ти до мене йдеш, а? та мені треба щось лутануть хоча б, бо я до тебе не добіжу чисто. Ти ж вроді би здох там. Так да. Та ёбана зомбачиха, диви, де ти взялась, блядь? А! Фух, еле зарізав, блядь. Що тут на полках лежить у нас? О, железяки всякі полезні. Ага. О, дві аптечки. Ти що, ніхуя собі. Отстань від мене, ля, блядь.
Що, їбануто чи що, блядь? Так, надо похилиться, блядь, чуть-чуть. Аптечка же есть? Есть. Так, что у нас тут? Что за нахуй? О, а тут змея, блядь, нихуя. С ней тоже мясо можно накрафтить. Да, сука, я только аптечку использую, заебало. В принципе, тут охавкой можно хилиться тоже. Опа. Прям со шкафа на мене пригнула, ти поняв? Підараска, блядь. Сильно. Не тут Може так робить. тебе уже зачекався. Почекай тоді ще чуть-чуть. Зараз до тебе бігти може. 2 км залишилось. Мені бігти? Да. Залишилось, да, блядь. У мене так, в принципі, і було. А, Нічого не ти помінялось. ще в обратну сторону від мене уходиш на сотку. Уже отошел. А, все, вернувся. Так, де ти? Так, бігу. Бігу к тебе! Бігу! Бачу. Лівіше трохи бери. О, а я можу... Подожди, я можу топор создати? Да, конечно. А я знаю, я просто проверяю, чи у мене... О, ресурси хватає. Так. Я просто проверив, чи ресурси є у мене, немає. Угу. Зараз трохи дерева візьму собі в дорогу. Кстати, топором нехуйово розділує зомбарей, якщо в голову чисто бить. Я полюбляю копьем хуярить. В рукопашку. Копьем. Тоже чисто в голову б'єш і заебись. Так, все, погнали. О, наконечник і стріли знайшов, чи що це таке? Або на арбалет. Наконечник из изготовления из стали используется для бронебойных стрел и болтов. Заебись. Це таке мені сьогодні попадалось. Бать, 2 км, блядь, і воно даже і не уменьшається. Я вже 100 метрів пробіг. А, все. О, метал нашел. Сейчас його топором роз'їбашу. Чуєш, я тут по дорогі до тебе налутаюся, вже прийду, блядь, про ігроком. Та нам тут ще лутать і лутать, так що ти там сильно не зупиняйся. Що Я лучше? понял. Обом или одному тягать? Ага. Ну прикинь, тут глиба железа лежить прямо передо мною. Я її А тут топором... железа ще Да. хватає. Ну по путі що не забрав. Ну по пути. А, блядь, чую хтось речить, це зомбачиха, блядь. Іди нахуй. А чо ти назад ідеш від мене? Та я тут б'юсь Ти поки. так, мабуть, до следующого дня будеш до мене йти. Ну, ось біжу прямо до тебе. Нет, не до мене, ти в обратну сторону біжиш. О-о. По карті бачу. Я чітко по стрілочці біжу по твоїй. О, уже кілометр 800 осталось. Тільки що-то в мене воно показує. А, це воно показує, де ти мені по стрілочці. Тю, я думав, воно показує, як ти прямуєш до мене, поняв? Угу. Ну. Кілометр 700. Чуєш, а це ж із шкури кабана можна буде зробити якусь броню собі? Да, Или вроді що би там да. можна зробити? Там не важно, якого кабана чи не кабана, з любої шкури. О, один тип шкури, взагалі-то.
Ну я замітив, що вона вся одинакова. Можна зробити. Єбать, що ти доїбався до мене, ля? Я до тебе трохи, єбать, а ну вас нахуй. Надо бігти. Бо мені пару лящей дали. Угу. Получив по мордасам. Угу. Я йому кажу кулаком би, а він мені каже, пощечини хватить. Сука, ще одна йде, блядь. Да що ж ви від мене хочете, ну? А що ж буде на 7-й день, блядь? Це ж піздець там, наверное. Так це ще по Їбанувся умовчанню все стоїть. О, да, вже 1,5 кілометра осталося. Да, вже менше. Єбать, я марафонець, нахуй. Можна на соревновання їхати. Де підараска і замітила ж, блядь. В 50 метрах від мене і, блядь, замітила. Що це я знайшов? Пока ти там колобродиш, я вже хату Дедушкин еліксир для учоби. самогонка чи що, блядь. Походу. Ну я флягу знайшов. А не свистить фляга, та. Та ні, походу. Ну, я уголь знайшов. Та уголь тут Ти- теж є. Біжить за мною, сука, та відстань від мене. Бать, ну це не ножик із кості, а, блядь. На що воно похоже? На, блядь, на затичку якусь. Як на зоні. Заточку. Затичку, заточку. О, 1300 осталось. А, я вже тебе бачу. Бачу. Ой. Ну, короче, 69-70 FPS показує сейчас. Я просто дальність обзора поставив на максимум, понял? У Угу. мене FPS просив. А, все-таки просив. А? Ну я на високих налаштуваннях зараз граю. Ні, да я теж на високих, я просто цей дальність обзора поставив Та я високо. зрозумів. Да, був би Льоха, було б інтересніше. Якщо б ще Льоха був. В трьох, прикинь. І Андрюха. Ну Андрюха зараз більш працює. А так він теж не проти погамить Севендейку. Ми ж гуляли з ним. Ага. У нього зараз просто роботи О, заводять. а що це? А, нагрудник якийсь знайшов, короче. Броня. Угу. Це, мабуть, сама слаба броня. Мейбі. О, блядь, зомбак, сука, иди нахуй. О, $8. Нормально. Тут валюта не в бабках. Тут А я друга знаю, ну а доллары... А доллары нахуя? А їх можна вроді би продавати. Или костер разжигать, да? Ну, там уже куди захочеш. Ну давай, иди сюда уже, если ты, блядь, так хочешь за мной попиздиться.
Ти голову ножиком роз'їбашу. Сука, і успіла ще ляща дати, ти поняв? Угу. Статуя якась стоїть, блядь. Кукурузу нашов. Ха, О, то хорошо. росте ось прям Можна прям буде передо мною. зварити. Або кукуруза, посадити. сім'я і волокна трави. Ага. Що ви заїбали? Ну, куди ви беретесь, блядь? О, 900 метрів уже. Хорошо. Бать, він так дихає, як вроді завзятий курильщик якийсь, блядь. А чо вроді? Ну, хуй, я знаю, може і так є. О, зелена фура, а ну-ка, що тут є у нас? Ага, фара, а нахуя фара, блядь, я хуй його знаю. Ну, хай буде. Ну, для деяких рецептів. Та понятно, тут там це все, що є, все пригодиться. Отож. Шариш. Сука, не біжить уже десь за мною. Ідіть ви нахуй сюди. І ти теж йди нахуй, блядь. О, сука, яка настирна, блядь, пиздец. 800 метрів. Мужик уже підстав би від мене, а зомбі-баба це пиздец. Як Не, доїбав, секса хоче, походу. конечно, всі мужики вимерли. Зомбак Да, теж да. не мужик. О, зомбак хлопець. Іди нахуй. Все, я по съебам. Де вас скільки береться, блядь? Я чую не там можу крик поняти. на фоні. Це 700 метрів, чуєш крик? Не, в те там просто коли ти в Діскорді казав, так воно разом з криком почуло. Мгм. А ні, то єбать, то у мене. Ну і я то думаю, в мене ж вроді би через наушники Discord. Ще одна, та ти заїбала, ля. Мінус башка. Інколи можна стріли повернути собі. Я знаю. Та вроді всегда так можна делать, ну? Нет. В основному стріли тютю. Це тобі не дай лайт. А, у нас, оказывается, ще і ходить тут уже пару зомбачков. А я тут травичкой шумлю. А, тікай, блядь! Тікай нахуй! Сразу 4, блядь. Я не готов сразу з 4 ебашиться. Мало ли, що ти там не готов. Ах, я по морді получив. Ну, убив. Бать, у мене аж напряжна музика заіграла.
Мої чіпси лежать теж в ахуї. Бо до них ніхто не трогає, не займає. Шістсот метрів. Бать тебе занесло, конечно. Так. Тут пробудилися фермери якісь. Польські фермери. Ля, їбачі гоняться за мною. Ідіть ви нахуй, у мене виносливість скінчається. Бля, да ну скажи, я до тебе трогаю, сука. А вони Я, в плеча блядь, просто я- не награлися. Та я не вкусний, блядь. Ти їм пісюн просто давай. Так откусить зможуть, блядь. Значить вкусний. Надо неділю не митися, наверное. І ще одна, блядь. А ти якраз один. помитий. Та диви, їбать, іди нахуй. Я не граю в ваші ігри, сука, ля, блядь. Та хто тебе 27 хп, питає? ёбаный в рот. Так, пока упал, надо въебать. Водички попить. О, Костя, 300 метров осталось. Давай. Подтягуйся. А я од нього сібався. Молодець. Братан, не попадеш ти на соревновання. Опа, кролик. Іди сюди, маленький. Ну, сука, сібався, диви. Єбать він шустрий. Кролик! Стою, сука. Да, їх тут двоє. Ні, сюди я не хочу, у них нахуй там зомбі. Давай аптечку. А скільки аптечка восстанавливає здоров'я? Кузно. Якщо не помиляюсь, то це ще залежить від того, наскільки прокачане в тебе лічення. Ага. Ну, це ж лічення цьому, як його. В кооперативі віддільно качається, да? Ну, чесно не знаю, скоріше всього, що да. Поліцейський автомобіль заперто. Що, попробувати зламати нахуй тебе? Ти де? Та десь біля тебе вже. 186 метрів. Чи проститутка якась іде, блядь. Та ти заїбала, ля, я тільки восстановив здоров'я. А, восстанавливає повністю, кстати. Ну, то добре. Ось мене тільки що зомбак двічі ударив і воно восстановилося тут. А, я думаю, що я хотів зробити. Вспомнив. Ти, кстати, від мене віддаляєшся. Приближайся. А щас мене ось, блядь, шахтер ебанутый біжить. Чи строитель, блядь, чи хто він такий. Прораб, походу, в каске в білій. На інженер тоді, а не прораб. Та я їбу. А ти диви, блядь. Ти заїбав! Як він достає, сука, своїми длинними руками.
Да, сейчас взломаю цю машину, тут як всегда хуячка якась лежить. Ой. Машину заклинило, надо в'югнути. Ой! Сигналка, трогайте походу, мене. сработала. А? Да? Сигналка сработала. Все, мені пізда. Пиздец, дошел нахуй. Кинул в спальник. А, Та ну возле, пізда. возле Тут рюкзака прям сейчас напали на заспавнился. мене такі бистрі 4 зомбака, що це пізда, я даже сібатися не успів. Там, ничего, сейчас. Возле рюкзака заспавнился. Угу. Ну. Блять, там сигналка ебаш, ебаный рот. Ага, рюкзачок у мене десь тут. А все-таки FPS просідає трохи. Я, мабуть, налаштування трохи зменшу. А, трохи зменшу. У мене пользовательський стоїть. Ага, рядом ще один зомбачок. Вже нема. Тільки язик залишився. Дуже чудово смактав. Аж кришесносно. Кстати, ти в курсі, що тут, коли журнали читаєш, в тебе навики качаються? Це ти розказуєш тому, хто недавно гуляв в неї, да? Ну я ж не знаю, може ти... Ні, Не це в в курсах. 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 Быстрее, быстрее, Приводить быстрее, в курсах. быстрее. Я все, Тут ще можна это, як привлекти внимание. Ай! Ты птица, блядь, недолуга. Кишки, блядь, виплюнь свої. Не, ігруха прикольна, в неї можна частенько заліпати. Хоч кожен день, блядь. Ну да. О, пір'я накравчу з цього пісюка, блядь. Тут разнообразие просто есть. А то, що ми з Льохою скачували про зомбарей, вона вроді прикольна, но надоїла дуже швидко. Разнообразия немає, виживати там пиздец як важко. Сука, напала мразота на мене, блядь. Так. Гриби. Все, потяну то. 170 метрів осталось до тебе. Дача. Охуеть, як я люблю в молоко хуярить. Що? В молоко хуярить. Це ти тут уже построїв хату з факелом? Да. Ну так я собі. Шустрий ти. Ну так я ж тебе чекав. Кидай там Конечно. спальник и став Мгм. метку собі. Сейчас сделаю. Ну, метку знаешь, как ставить? На карте. Короче, открываешь карту, не помню, какой из клавиш мыши метка появляется. Хотя давай ты сейчас объясню. Давай. Правой кнопкой мыши кликаешь по карте, именно там, где ты сейчас Так, находишься. подожди, я спальник положу. Ладно. Есть? Да. Короче, там, где ты сейчас находишься, правой кнопкой мыши нижнюю кнопочку нажимаешь. Чуєш, ти не проти, якщо я в ящик виложу трохи вещей? Да, я не против. Я ж спеціально його там і поставив. Ага. Ти мене послухав вообще? Щас, я повилажу і потім розказую. Бо в мене тут і м'ясо, вся хуйня, в мене дохуя лишнього, того, що мені не треба. Ножик оставим. Якщо будеш знаходити труби, забирай. О, мені по морді дають. Сейчас я прийду їм дам по морді. Хуєлі, сука, Походу підер. отпіздів. Це був дровосек. Ох, блядь, О, пів хп ну. мені виніс. У мене навіть селітра є, ти поняв? Угу.
Ну, типа для изготовления пороха. Та ж знаю. Ну, може не в курсах. Довго ти в неї граєш? Та я в неї ще гуляв, коли сьома альфа не була. Чуєш, а фішка казино Дюка, що вона дає? Не знаєш? Оце і є валюта. А, все, понял. А латунь нахуя надо? Хто латунь То щось крафтить? набої крафтить. Або гільзи. Ага. О, у мене шина є даже, ти понял? То Це хорошо, супер, для надо мотоцикла взяти. пригодиться. Ні, не та шина. А, то що, Помогла для ноги. восстановить сломану конечність. А, ну уложи її в сундук, Так, пригодиться. ось є на карті. Ага, у мене спальник нарисований. Дивися, ти зараз відкрив карту, правою кнопкою миші там, де ти стоїш, і клікаєш этот, вибери форму хатки. От, Подожди. сохранить точку маршруту, правильно? Правою А. кнопкою миші, де ти стоїш, клікаєш по... Поняв? Сохранить точку маршрута, ну. Так, і вибираєш форму хатки. Там четверта от низа. Кликаешь. Ниже четверта. Раз, два, три, чотири. І підписуєш, щоб ти розумів, що це хата. Напишу дом. Ну, пиши. Все есть. Будеш орієнтуватися, а потім пооткриваючи карту, де ти є. Ступеньки нельзя зробити, не? Кого? Ступеньки. Можна, но я поки не ставив, щоб зомбаки не залізли в хату. Сейчас я сделаю. Хотя похуй, біжу до тебе. 70 метрів У мене осталось. тут ящик, який треба відкрити. Ти тут не в палатці часом? В палатки часом. Я йду помагати тобі. Я буду не проти. Привет! Ніхуя ти тут уже прокачаний, а я голий, блядь. От писюк. Я не успів нажати. Так, разблокировали семена. Я пока машину обыщу. Что тут в машине есть? О, бензин есть. Бензин то хорошо, для генератора пригодиться. А и для техники тоже. Ну, до техніки поки не дожили. Чуешь, а зомбаки быстро базу ломают? Да. Ну, смотря с якого матеріалу ти її построїв. Сейчас, Ну, вот, допустим, она быстро. сейчас у нас она стырится, она с камня, например, хотя бы. Ну, с камня уже буде сложнее, но все одно разъебуть. О, давай, металл. А с металла, если? Сложнее. И так повышая прочность до бетона. Тоді я потом, если что, попробую построить другий слой стіни із камня, а третій слой стіни із желіза. Ох, слой стены, нихуя себе. Ну, типа, цю стінку не буду ламати, а сделаю, короче, дополнительно снаружи стінку з камня. Я цього ще ні разу не робив. Ну, типа, ти поняв, як буде? Тобто у Та нас я буде поняв. стінка внутрі Тільки дерев'яна, тобі все одно треба буде зверху обшивати деревом, улучшати його і тоді вже до камня. Да. Да. Поступовий Ну, апгрейд завжди. Так, пішли кудись. Та подожди ти. Роботяги, блядь. Так, що у нас тут? Це що? Спусковий механізм, модифікація, очередь з отсечкою. Піду я ресурси скину. Угу. О, я дерев'яну дубинку сделаю. Угу. Так.
Хоча ні, не буду. Ти б У ще мене ножик є. рекомендовано починив. Собі Кого? все починив. А в мене зараз тільки топор треба підчинити. Рекомендую замість дубинки взяти копье, более урон. А я не можу його поки зробити. А, чого? Я знаю, копье ефективнее, я копье вже пробував. Можешь. Щас не могу. Каменное копье. Камень насобирай, камень и все. Ох ты тут, конечно, на этот. Викинь те, що не треба і все. Не, пускай, все надо. Ну тоді другий ящик создай, бо хтось не влізе. Да, сейчас создам. Як варіант. Та треба. Знаєш, мені ця гра, якщо б не зомбаки, трохи напоминає Rust. Є таке, я тоже думав про це. А гниль собирать не надо, кажу сразу. А, я, може, случайно забрав. Ну, типа м'ясо, яке розлагається, да? Да. Ну воно, як будемо садоводством займатися, воно як удобрення пригодиться. Зараз Ну, поки що тоді воно окей. не нужно. Бля, я думав, це ти біжиш, а це зомбак. Ну йди сюди, маленький, йди. О, з нього вещи якісь випали. О, латунь, патрони і пиво. М. Сука. О. Сейчас создам кувалду. Опа. Так, я до тебе сейчас біжу, тоже надо буде. Дивися, то що ближе до костра сундук висить, то для хавчика хай буде. Угу. Короче, я туди пиво кину тоді. Для води, для хавчика, да, для пиття. Кукуруза, пиво. Ну і все. Семена в другий ящик слаживать будем. Тут у нас що буде? Там пока що разнобой. Понял. А, де тут камні, камні, камні? Короче, похуй немає. Тебе поки. надо камни? Да. Та ні, я думав... Ні, я думав положити. А, Типа камні, Так, камні до камні. клади сюда. Ой, блядь. Що? Та так. Чуть сундук не уронив. Так, я поки пробіжусь кудись. Піду дерево рубану. Та ёбаный писюн. О, у мене другий уровень. Нормально. Зараз факел скрафчу, щоб з собою носити. Бо один ж я сюди скинув.
Що це я таке собираю взагалі? А, це селітру я їбашу. А я думаю, откуда вона береться? Так, ну що, я готов кудись їбашить іти. Та виходь, я ось за хатою сразу. Пошли до торгаша, там по квесту якраз. Ти всі квести Подожди, виконав? щас. Чуєш? Справа вверху Наверно, пишуть я- квести. Угу. Що там написано? Дерев'яна дубинка. Так і скрафти. М. Так, ну є. І тепер. А що воно ще одну хоче, чи що, блядь? Ні, ти ж, наверное, в руки взяти її должен, или що? Или воно не доскрафтило. Там же ж воно время А є. ні, скрафтувалось. Ну сюди. Ага. Я виключив урон по своїм. Так. Ще воно мені каже, що мені треба создати кам'яний топор. Так він у мене є. Що за хуйня, блядь? Так це по обученню, надо скрафтити його. Нахуй воно треба те обучення, блядь? Потім тобі скаже, создай костер. Ти його скрафтиш, а потім. Он спальник. Ну, ти поняв, коротше. Це по квесту треба. Собирай усе, що в гнездах знайдеш, якщо по дорозі гнезда попадуться. Ну я ось знайшов його. Соб... Тут тільки яйцо і пер'я. Тихо, тихо. А, то ти сигналку вробив. Пиздец Мгм. напрягає. Я тут это, з черепком. Хату сейчас попробую А ти вже проламати. сібав. Я справа від тебе. Угу. Ні, від мене ти слева получився. Давай, я теж в хату сейчас іду. Тихо, тихо, тихо. Присядь. Присядь. Контрол. Контрол, присядь. Та я просив. Не спеши. Да я. Там двое есть. Не спеши. Стой на выходе пока. Я скував не буду. Еще один есть. Оттекай! Блин, серый! Чувиха. Ух ты, хуяришь, конечно, их. Кувалди розвалив, та і все. Мне страшно, нахуй. Чо? Хуяришь. Ну так а хулі вони тут вийобуються? У нас тут эта тёлка. Де? Вот. А. Ладно. Познакомиться хоче. Та вона так О, бігла, табурет. вона бігає. Табуретку візьму. Вона просто бігає, Пішли в понімаєш? О, тут тоже есть. Привет. Спасибо. Блять, кувалда заебись хуяра їх. З трьох Да, ударів тільки- винесе. Тільки не забувай, що якщо проти толпи, виносливість швидко сяде. Понятно. Так що бажано якийсь запасний варіант тримати. Та мене хватає. У мене і топор, і ножик. Музика мене напрягає. Та да. Таке щось, блядь, серйозно грає. Ебать, з одного удара йому голову виніс. Була. О, я алоє знайшов. Чудово. Хорошо. Можна бойбін. Це якраз коли ссадини, воно якраз допомагає. До нас в хату питаються вломитися. Ну, Я на криші. та я понял. Я на первом этаже. Угу. Патрончики. О, порох і патрони на дробовик.
Рагу бродяги. Нормально. Модификация очиститель воды. О, Я в Полезна підвал хуйня. спустився. я наверху якраз через подвал піднявся. Лутаю все. Все лутаю, все, що знайшов. Погано лутаєш. Я вон за тобою йду, собираю до хрена чо. Так ти не поняв, я пішов сразу наверх. О, Так, тут я все забрав. я в підвалі лутаюсь. Походу там двері Ні, зламали. я в підвалі не все лутав. Я ось де. Пістолет Де знайшов. ти тут? Блять, ти мене Хорош. злякав, я думав, щас тебе прихуярю. Ага. Не прихуяриш. Там я вже все облутав. Я провірив. Привіт. Не все. Хавчик знайшов. Де? А він слева від стола стояв. Та похуй, може щось Баночки проїбав. такі. Так, що тут? О! Я тепер можу жарену кукурудзу і картошку пекти. Хм. Я більш повар. Угу. О, іде чувіха. Привіт. Привіт. Єбать, як волик голову відбив, оце нормально я їй дав. Опа, машина. Опа, тут великан. Іди покажи мастерство кувалди. Серий, серий. Де. Вон чувак валяється. Бошку йому зніс нахуй. Ні, вдвох інтересніше грати. Я медикаменти надибав. О, це дуже хорошо. І швейні нитки. Ох! Ну щас. Бля, я кувалду полюбив. А як? А, все, навики я понял, качав. А ну одійди, я порубаю. А ти я топором быстріше. Ми вийшли туди саме, ну, сенс. Ми тут були. Не, вон ще наверху коробочок. Оп, все, гільзи і кості. Ми облутали цю хату. Пішли ось сюди. А ну тут гараж. Де я вже тут був. Не, Пробувався. вон мусорка ще є. Ні, я Ну, чисто да. машину облутав. Я йду ось навпроти. КЗЗ. Зверху ще куча мусора не тронута. Ех ти, лутер. Все. Тепер У тут- мене задача відбиватися була. Тепер тут я впевнений, що все. Нам якраз в тому направленні до продавця йти. Ну да, ну, зомбачок. М. Там справа ще один. Справа, вон. Я тут буду розбиратися з дверми. Серий ззаді. А. Привіт! Що ти такий грустний, блядь? Та йди нахуй, без голови будеш, блядь. Я їбу, тут твоя помощь теж надо. Де моя кувалда? Ну хуяр. Я поки передихну. Нема нікого. Так. Все одно ми заходимо лутатися. Два очки прикольні. Да, нашел. Чую звуки! Привіт! Йому вообще похуй. Все, затикали. О. Що це таке? Що за шмотка? Так, це туалет. Наручі. Дивися, Ну, що... я накрив. Так, на будуще тобі об'ясню. Короче, коли перед собою на полу бачиш мусор, лучше його ламати, щоб не Я знаю, привлекати знаю. лишній шум. Ну дивись, знаєш. Если ми сейчас каструлю найдем, це буде їбать як охуєнно.
Я, кстати, знаходив сьогодні. Ні, ну це ж я зараз скажу. Та я понял. О, у мене достіження. Ай-яй-яй-яй! 100 зомбі кілс. Help me! Іду. Я сотрясение трохи получил. На 2 часа. Ти чо, сука, чорт? Оу, Ну, на. не успів я одіть. Ти глянь, що я просто шукав. А, шлем? Да. Дай ще. Ось, біжить, блядь! Блін, а у мене наверху в тебе бачив. хілка є з собою? Тільки шина. І Блін, алоє. ладно. Будь рядом со мной. Чё? Сейчас я тут наверху лутанусь. О, тут комната якась. Нихуя себе. Кофемашина. Вода. Та йди нахуй сюди, ля. Я думаю, що таке в мене екран почернів, а він, блядь, сука, на мене напав, гандон. Ай, бігаючий, падла! Ай-яй-яй-яй! Серый, блин! Біжу. Блин, help me! Де ти? Ой, уже ночь, надо валить отсюда. Ах, Валим. блять, не донесу! Нах, я ще й Та я заражений. 23 хп, блядь. Ебать! Пизда, все, я сдох. Я хотя бы отбежать успею. Наверное. Так, а что, уже 1,5 часа прошло, чи що? Ну, пока ты там до мене дочапав. Ну, да, 1,5 часа прошло, я тебе скажу. Ты живый? Я пока что убежал. Но тут за мной слева есть. Сейчас. Блять, бежит за мной, сука. Я сейчас попробую до торгаша Ща, рюкзак добежать. свій заберу. Дай мій рюкзак. Сука, у блядь. торгаша закрыто. А потому Ой-ой-ой-ой. що... А тут Ой, возле та надо мене... бігти на сюди. Ебать. Короче, Ага, тут пизда, есть да? такая хуйня, як ото в Дайлайті, понял? Яка? О, ти побачишся з нею. Та дивись, сука, напала, дайте я свої вещи заберу. Нахуй отсюда, йдіть, блядь! Та пизда, все. Даже рюкзак не буде забрати. А ну ща, повиси секунду, я піду квасу собі налью, Угу. бо закончилось. Ебать.
Алло. Алло. Ну, короче, я в здании. А тут спать нельзя, я так понял, да? А я, короче, возле трейдера, тільки на блоках сижу. 4 блока вгору сделал. Потом, если что, Сейчас я разберу. біжу до тебе. А, у мене. Тільки не розбирай нижній блок, бо я умру. Хорошо. Бля, надо было так раньше сделать, пиздец. Блять, сьогодні рисову кашу приготував, така добра, піздець. А ты с чимось еще? Или А? только каша или еще с чимось? Каша з котлетами. Мгм. Вона іменно з цим, як вам. Я туди масло хорошенько наїбане, поняв? Мгм. Так добра така получилась. Короче, буду цей, блядь, на контрол, блядь, нажимати і йти тихенько. — 50 метрів до рюкзака, можеш получиться тихенько пройти. Патронов нема. Ні, до тебе 100 метрів. 170. Угу. Кажу, ми в цій грі спати не можемо, да? Вроде бы нет. Хуйово, нахуя тоді спальника не придумали, блядь. Ну, чтоб спавниться там, если умер. Не, серьезно. Нелогічно. Логично. Ну, було б лучше, якщо можна було б так, як в Дендлайті. Переночував і піздець. Ага, багато хочеш. О, мене, кстати, В цьому сенс цієї гри просто. в мене, кстати, прокачалися Опа. і виносливість, і жизьки. 102 тепер. Прям як мінти. Ух ти, а що це написано? Open і фіолет, ультрафіолет. Світиться. Не знаю. А, там може это торгова площадка. Та ні. А, може бути. Ні, там точно не торгаш, но то, типу, місце, де можна щось залутати. Щось подібне. Ой, блядь. Іди нахуй ти, блядь. А я походу чи озеро побачив. Или калюшку якусь з води. Или ця тінь така здорова. Можна буде просто набирати банками грязну воду і кипятити її потім. Так у мене фільтр є. Для води. О, охуєнно. Ти чи зомбаков хуяриш? Щоб Угу. опит капає за тебе. А я, блядь, зайшов тут в здання, напали на мене, сука. Чи це в підвал зайшов, поняв. О, 5 очков. Так. Щоб таке тут прокачати. тут гриби ростуть, ти поняв, в підвалі в цьому. Хм. Необичні гриби, походу. Хм. Я от просто навики листаю. Заебись сидіть на жопі ровно і получать опит. Пирог з черникою, ніхуя себе. Охуєнно, я тобі скажу. Конечно, охуенно, блядь. Я все делаю, а він сидить там, получає опит.
Нічого не знаю. Ти теж можеш просто залізти і переждати этот. Блядь. Да идите вы нахуй, ёба народ. Кстати, тут є навик же, що то, що кувалдою О, хуярить. сдох. Чув? Я понял. Дробитель черепа у того із навика, там де кулак нарисований. Ну, Сука, трое сразу налетели, ёбаный в рот. Ну ж вроде тихонько и шел, блядь. Заебал. Блядь, звуки такі страшні в цій ігрі, ну їх нахуй. Тишина, тишина, тут резко якийсь звук такий інтересний. а ти думав. О, вроді би покращив грузоподйомність на 3 поінта. Ну що, пів першої я вже отсидів тут собі сраку. В смислі полпервого. Ну, в ігрі. А, я думав, А, отсидів сраку в реальності. Півтори години стрім. У мене в 7 Іди Day сюди. стрім дивився, знаєш скільки максимально? тільки, 7,5 часов. Неотривно. ніхуя собі. Угу. Це можна просто в якийсь із вихідних залетіть з утра і як Блядь, пропасть. да? Та я застряв, сука! І тебе просто за отак нахуй? отак от. А, Пиздец. да, Сірий? Ебали в рот цю ігру, нахуй. Що, все? Так Та я ж быстро біг ти здувся. нахуй, як я застряв, сука. Быстро ти Ще здувся. ніхуя не видно. Ебать, я тут уже опыта проебаться, пиздец. Ну тут да. О, біжить, біжить, біжить. Ох, побіжав, побіжав. Та оближ ти її. Потім рюкзак забереш. А не, мне надо. Ну забирайся, йоби туди нахуй. Подальше. Там надо їх перебити. Так біжи тоді до мене, йолки-палки. Я хоча б отсюда Я? звука. Я їх перестріляю. Чув? Та не можу. Виносливость кончилась. Ну хоча б в мою сторону йди, йолки-палки. Та пробую. Сука, жирний такий за мною йде ось, блядь. На дорогу і до торгаша. Та я не знаю, де тут торгаш. Ну в мою сторону йди, я возле входа. Вот. А ну. Вроде би за тобою ніхто не йде. Не надо. А в нього хулі тут закрито. Потому що він із Громко. вечора до 6 утра чи до 8 виганяє, сука. Так що в нього Так не що йому- переждать. Може ворота зламати. Не сламаються. Вони спеціально зроблені такі, що не. Ну. Ну, скриптом написано, що вони не ламаються. Рекомендую Мгм. тобі залізти до мене. Тобі скинуть ті Мгм. блоки? Та ні, не надо. Не, серйозно. Раз, два, Я три, зараз піду рюкзак заберу. Давай. там. Забирай рюкзак і прибігай сюди. Хорошо. Жирний, привіт. Да, вон, я йому 3,5 урона за скритний удар наніс. Все, нахуй. Ох, біжить, Лежать, ох, падає. біжить. Походу, він потерявся, бідненький. О, ще 3,5 урона. Біжить, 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 не знаю де. Ой, щось у мене з Опа. хпшки. А він здох. Ні, він ще не здох.
Костя, помагай. Я наверху, біжу. А, в тебе то, У мене тут бо в жирний. мене теж. А Так, у він, мене теж ось. він мене на горі, кстати, не бачить. Все, я сняв. Ой! А у мене хп. Все, все, 5 хп. сиди тут, сиди, я тебе крию. А він здох, походу. Да, все. Та походу, я йому ножом урона наніс вроді не хуйово так. Блять, надо щось лутануть. Щось поїсти или аптечку якусь. У мене із такого нічого нема. Кролик! Я тебе бачу. На, побігай ще за ним. Там мені з 5 хапами тільки й бігать. Короче, я сейчас попробую з тобою зайти. Чув? Блять. Попробуй. Взяв мені сломав блок. Ого, Блок. я не ламав. О, оказывается, с этих... А, точно, стрелы. Иди, если что, сразу до ворот, де я був. Угу. Вопрос зачем? Но если текать, так сразу туда, понял? Опа, великан. Мгм. А, це ти по ним їбашиш. Я подстрахую. Ебать, ты страхуешь охуенно. Як Джекі Ну, Чан подожди, налетів, блін, на нього. Очки, очки Новикова сейчас. Так, мені надо щось, блядь. Ти б лучше це зробив на этому, на горі. Я имею в виду на ящиках. Щоб Та я тебе жиськи в прокачав. морду ніхто не в'їбав. А я быстро прокачав. О, гніздо. Ні, Костя, нам не туди, не наверх. Туди-сюди, на вежу. Нет. Кстати, охуєнна вежа. Ти ж бачиш, що тут вона переходом служить? Угу. А, сюда нам надо. Сюди нам надо. Де? У хаті? Сюда. Блядь, мені надо кувалду подчинить. Слухай, а чого не отсюда зайти? Не-не-не. Там буде ще хуже. Ей, ви, підараси. Тихо. Ось, Єбать ти мене. Нахуй ти по мусору ходиш? наш. Рюкзачок. Рюкзачок. Да! Єбать! До побачення. Блядь! Пока. А як мені спастись? Тікай туди. Ти хитрожопий. А, Ага, понятно, до мені свидання. зашкадили. У мене 7 хп було. Ні, ніхуя. Поки не заберу рюкзак, не успокоюсь. Окей. Ага. Де би ще пірожка накрафтить? А? Що там? А, хтось рядом. Так, стоп. Що ж ти, сука? Не побадеш ніяк. На нахуй. Біжить, біжить, біжить. А я йому промазав. Що, знаєш, де я є? А Твоя ну, помощь. Знаю, де ти є, твоя помощь надо. єбать, а він ламає блоки. Все. Третій уровень. Тихо, тихо, тихо. Поїбало, сука. Не даєш рюкзак забрати, пошла нахуй. Все, есть. Мразота. Так, а тепер підемо заберем. Сейчас, подожди. А, ще один хуй. Здорово, хуй. Ти не психуй. Потому що дубінкою поїбало. Все? Такий здоровий, я так быстро здох. Ще одна, блядь. Сука, ебанута, блядь.
Вона в свою голову тупорилу, блядь, убий. О, хоч я мене. кролика прихуярив. Прикань, він в хатці сидів. М'ясо накрафтив, кожи. Йому просто тікати нікуди було. І я такий, ну привіт, Де ви блядь. беретеся? Я вас з хати всіх вигнав, блядь. О, слухай, тут тыква есть. Ебать, собирай тыкву, хавка. Подожди. Я сейчас сам собирать буду. О, я брюки собі знайшов. Ты, Ніхуя блин, собі. рюкзак подбирай. Брюки. Так я вже забрав. А, ну все. Уже и бомба. Я тыквы насобирал. Нормальні штани. Тепер вообще на ніндзю похоже, їбать. Так, о, тут на чердак можна. Ніхуя в нього тут диван. Я возле Иди ворот нахуй. торгаша. Я понял. Посижу, у меня 3-й уровень, надо очки поднять. Чого ти здох так быстро? Нахуй, іди, двері не ламай мені, блядь, ти, сука. Долбоящер. Нахуй ти двері ламаєш, сука, ти їх строїв, блядь. Ну підраси, сука, 32 хп оставили мені. Ого, а що так високо тут? О, інтересно, я з башні на башню зможу перепригнути? Таке розстояння невеличке. О, перепригнув. Костя, ти мене не бачиш? Умение драчун. Ну да. Не, это... Ага, бачу, на крыше бегаешь. Ха. Мои кулаки оглушать, сбивать с ног. О, охотник. Больше мяса, костей, кожи. Надо. Сопротивляемость природе. Фермерство, земледелие. Болевой порог. О, сюда. Хуя, я в якомусь подвалі тепер опять. Самостоятельное восстановление организма невозможно, когда вы страдаете от холода и жажды. Короче, можно восстанавливать свое здоровье быстрее, если будешь хавать хорошо. Так, где-то тут- Ебать, ідіть нахуй сюди. О, реально водичка, бачу отражение. На мене там троє на пола дали пізди, я назад на башню поліз. Сиди там тепер. Тут Він лізе, сука. Опа. Ти чо, сука? А ти блок постав О, я- перед собою. Я його ударив, він назад вниз поліз. Постав блок перед собою, вони будуть просто ну, не залізати. Їм Ага. буде заважати. Ще це понять, як блок построїть. Таб нажми і этот. У мене тут по-другому. По-другому, значить. Та подожди, він нам лізе. Та йди нахуй, ти, блядь. Ти, блядь. Сам ти, блядь. Фух. 9 хп.
Блядь, де там те утро вже? О, світає потихеньку. Я до тебе йду. Давай, я буду спускатися зараз вниз якраз. Опа, Опа. бачу зомбака. 3,5 урона йому наніс, походу вбив. Да, походу. Изготовьте одежду из растительных волокон. Рекомендую тобі наносити урон, будучи в скритном режимі. То есть при сетке. Ага, И вони утро, так більше піздяки дають. наконец-то утро началось. В 4 часа утра. Он в хате ломлется, сука. Так, носить, ну давай. А, я до торгаша попиздував по квесту. Ой-ой-ой! Сучка прям перед мордой. Бля, я не асфальт разбирать тут собрался, а поебало ей надавать. Все. А я так через вікно бачу, чорт, іди сюди. А, сука, Ого. закрыто, прикань. 6 часов, значит, открыться. А, він ще й трагаш должен сказать. Микрофон, блядь. Ой! Ти де взявся? Ти де? Та тут, а в супермаркеті. У мене 3 хп, звісно. Біжу до тебе. Я тут лутаюсь поки. Там рядом хата есть. О, алло, і опять оці фішки казаного дюка. Тю, блядь, ти злякав мене нахуй. Ох, скільки тут всього. Ну да. Що це таке? Часті стального кастета. Нормально. Пока тут, Откуда, откуда? не знаю, десь там. Эй, ты чё? О, блядь, с крыши, ты что, ебанутый? Хіба? Да. Вроді снаружи щось топає. Главное, щоб він мені не в'їбав. Ну, вроде не вспів. Я нашел того гандона. Нашов? Да. Завалив. Так. Сюди ще йдуть. Угу. Сейчас попытаюсь закрыть ход. Help. Іду. Ты там со своей булавой? Или як А його? ось їх якраз підчинив. А ну, отходь. На нахуй, забей в нем гвоздь. Все. Ти шо, кайфи? А ну-ка. Алоэ. Для лекарства пригодится. Да, я Бинты тоже их делать. собрал. Пригодится охуенно. А, сука, клея нема. А тебе клей нужен? Да. Есть 6 штук. Тебе Да. є... О. А ну-ка. Взял? Ось лежить. Мешочек снизу. Ага, все. Благодарю. Так, де воно? Опа. О, тут на полке хавчик. О, бейсболка.
Десь речить, підер. Та то на вулиці до хрена. Ага, патронів хуй. Диви, що в мене є. Що зробив. Нормально. ПКМ чи що? Тільки патронів ніхуя. А? А ти просто по морді бий. О, книжки Автоматом? це надо. Да, автоматом. Да ні, він по морді не б'є, він щелкає Слухай, чисто тут по ще цьому. і бетон, походу, я на этот. Чи щебень. А, булыжники. Камінь якраз для Що, этого. забрати офісне стуло в хаті поставив? М? Кажу, я забрав офісне стуло в хаті поставив. Да нахуя вместо загромождать? Чисто так. А, точно, на ньому же ж сидіти нельзя. Отож, Щас если бы викину. можно было садить, я бы согласился с тобой. Короче, зламаю тоді їх нахуй. Разбирай на тряпке. А, еба, гля, Ага. дверь як открывается, чув? Гля. Опа. Опа, опа! С крыши упали. А я же це ж і кажу, буде діло. Давай слева. Я цю сучку. Все. Мені плюху дали. Прямо хп моїми. Спанся. Тебе А щас я схавав. вернусь. Я ж кажу, у мене було 3 хп, короче, він мені плюху дав, і я... Так, де ти Тут там? вже Де ти, є. де ти? Ага. Шипять чую. Іду. 50 метрів ось. Закрито. Блядь, а як мені обійти нахуй? З криші залізти чи що? Так я ж через стекла зашел. Я ось теж вже зайшов. Все, тут чисто. Що в мене вещей так мало? Я не понял. Що за хуйня? На, Де это, мої вещи подівалися? подбери семена. Десь де мої вещи, да? А я забрав те, що в мене похоже було, поэтому там осталось, ну то есть, щоб тобі лишнє не носить. Я Да. такі самі вещи забрав з собою. Нахуя тут вікна 3000, блядь, надо розбивати. Так, а Хто? що у нас на криші? Ой, на криші зомбики, привіт. Ну я перегружений, якщо що, так що я сильно не побігаю. У мене аж на 15 перевес. Ну що. Ззаді, О, блядь. Та я вже побачив. шмариться. Та йди нахуй, проститутка, сука. Хорош. От що командна робота називається. Та да. Не можу подобрати У це. мене. Не можеш подобрати? Що там? Ага! Тікай! Ти кому? Ти що, не падав? Нет. Там Ну я спустився ось за тобою. бетон А. под ногами проваливался. Ебать, Это я тут забрал. этот чувак обожженный. Где Скелет ты обожженный, блядь. На А ти горе. де? А, на криші? Ай, выносливости, блин, серый, ебаный в рот. Та все, я йому бошку дав. Хуй он мені по морді дав. А я, блядь, дивлюся, ти впав вниз і пропав. Думаю, де ти є? От тобі скритий враг. Ага, привіт. Так, подожди, а ми Сантехніка туди вроде везде ще не буде? були. Єбать, Ні, сучка, не було. піднявся. З ноги будто би в морду йому спригнув. Я йому черепушку вскрив. Так. О, животний жир. Я ключи подняв і відкрив этот гараж. А можна ще зробити отак от, блядь. О, латунь. Так. Разлагающееся мясо. Ну, там ми вже були, походу. Там Пішли додому. внизу є, внизу. Серый, внизу є. Лут викинь. Внизу Що є. ми? А.
точно. Ебать, тут сундуки. И тут зомбаки помощнее. Блять. Тут ще один ящик есть, а ну. Ой-ой-ой, Хелпаны. ой-ой-ой, Серый. ой-ой-ой. Самому би хоч би хто хелпанув. Ай, виносливый, сука! Сейчас, я підійду акуратно. Того, що з Іди шлемом нахуй. вали. Фух, блядь. Ти по шипам прошелся, не будь дебілом. Понял. Я думав, вони не действують. О, я пістолет знайшов і патрони. Слухай, а тут тоже ящики есть. Їх треба валити. Подожди, тут патрони є. Мені треба патрони срочно. Сука, мені полічитися не помішало. Як би аптечку создати? Що там надо? О. О, каркас велосипеда. Сюда. Слушай, Так, подожди. подбери тут в ящике, пожалуйста. Вот тут, Да. возле... Там, где я разламывал. Забрав. Ай, Так. ты, блядь. Що там? Цепанул все одно. Тут еще ящик есть. Я їх зараз розламаю ці шипи, йобані. Вони металлические, не мозгу собі. Так хулі, я ось топором уже їх розрубав. Іще масло Ага. тут забери. Де ти ходиш? Та ось слева. Все. Та нема тут нічого. Та то, що хватило места забрать. Давай я скину ти кое-що. На, Подожди. подбери. Подбери. Мені треба аптечку зробити, бо я зараз здохну. А, ну давай. Так. На аптечку Чого ти ви не ходите? создаси, потому що тобі надо этот. Ой. Тебе надо рецепт открыть. Так, а що тут Можно у нас? бинт создать. Давай я тебе бинт создам. А, він до пизди, мені кажеться. Ну да. А в те що, хилки тютю? Вообще нема. Ну так пошли отсюда нахрен. Що в Всё. мене похилки? Ну я зараз можу похавати, в принципі. Ми можемо, кстати, зайти до торгаша, продати йому щось і щось купити. Можна попробувати. Погнали тоді. Правда, і мусор продати заодно. О! Зараз патрончики вставимо і буде пістолетик у мене на ходу. У мене теж пестик, тільки без... А ну. А йобаний в рот, запригни. Ебать, він загружений наскільки, що навіть не може запригнути на определенну... Я через Стойте. дорогу піду. Ні, Костя, нам треба вигрузитися, бо він у мене єле йде. Я йду до торгаша, саме ближче місце, куди можна вигрузитися. Ну В і смислі щось. вигрузитися? Ну, продати йому щось. Та тут все треба, в принципі. Та, ага. Не все. Латунь можна ще знайти. Метал теж можна знайти з камней. А у нього, походу, ще закрито. А не, відкрито. Петушара. Угу. О, ремонтний набор. Це дуже хороша штука. О, у нього... Він уже в хаті топе. Я вже у Замерз. торгаша. Come Так near що. me again, Да я ж іду теж. and I'll cut you. Хуя ворота розпахнулись. О, заодно продам його. Всяку мусор. А в нього щось купити можна, да? Семена можно сейчас попродавать. Да, можно If you купить. like it, you buy it.
Скажу сразу, семена можешь продавать. А що в мене якісь, блядь? Можна увидеть ваш інвентар. Ну, Ну да. то не то. А что нажимать? Есть какая-нибудь работа? О, подожди, тобі хілка Cha-ching! надо. Thanks, У мене buddy. мед же ж хілкою работає. На, Да? там два здоров'я, ну все же. Де він, блядь, тепер його ще знайти надо? Оранжева баночка така. Ага. А як з ним торгувати? Ну, инвентарь. Увидеть ваш инвентарь. Так ніхуя не показує. Потому что я сейчас у него смотрю. А, він типа по одному, да? Да. А грабить його нельзя, да? Мгм. А можешь это... Нет, я лучше помолчу. Що може? Ты закрыл хоть двери, як сюда зашел? Ну да. Фух. Ну, свинец можно найти. Тоже продам. Слушай, а дай-ка мне эти... Оці Shit, фішечки. man, I treat you that good, and Ну, you на. don't even Це fucking щоб я потім tip ніхуя me. не купив. Да. Бля, Заїсти 5 придумав. фішек. Це все? Ну да. А скільки ти думав? 300 надо. А я його вбити можу? Нет. Да, жаль. Це тобі не Сидорович із сталкера. Так його ж теж вбити нельзя. Ну, в некоторых играх можно. Давай гильзы пока попродаю. Дробь Да, тоже. да. Уже 269, уже хорошо. Что еще можно Растение продавать? трошки. Порох попробуй. Кстати, а що це от ссадин допомагає? Шо-шо? Ссадини, що допомагає лічити? Це някий. Воно со временем же стоит, так? Ну да, час 50 Да, минут. воно просто заживе і все. Воно Ну, само я знаю, лечить. що... Я знаю, що алоє допомагає. А бинт этот, той, что нормальный, именно обработанный, помогает. Плюсиком. Да. Він помогает. Угу. Бля, гвозди ж не хочется тоже отдавать. Ви готові, ні? Я теж хочу поторгувати. Сейчас. Книжечки. Cha-ching! На, Thanks, брал 5, buddy. отдаю 65. Я фишки скинул, серый. Я А фишки що, скинул. що мені йому? Я фишки скинул. Я фишки скинул. Бля, ти заїбав. Nerves, Я friend. тебе вернул плюс 60 фишек. А чого він мені сказав Санова біч, блядь? Сам ти, сука, Санова біч, підарас, йобаний. Ега. Єбать, так дорого все в нього. А ти думав, що я попросив тебе? Короче, латунь я продаю. Да, продавай. Металл, латунь можеш продавати. Ми це можемо легко накрафтити. А що я? В нього хавчик не можу спилити, чи що? Ах ти сучка. А, тут треба щось купити у нього, щоб потім продати. Ну не обяз. Ніхуя. Ще й... О, все, порядок. Так, що ще? Пікап. О, книжка грузовики. Шину нашел. Именно шину. Угу. На машину? Еще одно колесо и мотоцикл можно будет скрафтить. Без шутки. О, хавчик. Careful out there. You would want to get hurt. Сральник открытый.
О, бетономешалка. Що може його завдання піздати? Можеш. За це ж фішки там по 1800 можна фішки получить. Ого. За задання одне. 500 метрів, ні, це далеко, давай принести. Щось принести, блядь, йому. Принимаем. Это Давай с- ще щось. И что принести? А, вернуть Щось припасы? принести, наприклад. А, це этот, блин. Короче, найти сокровища викопать. Ось 200 метрів. Подожди, а у нього Ідеш? второго етажа нема? А я його облутав, поки ти там смотрел. Ха. Слухай, мені все одно треба скинуть. Все, пошли додому. Да. О, якраз в тому направлении. Фу. Короче. Єбать ти бистрий. Я думав його загнати сюди і закрити двері. Ага, я він що тут здихає? Щоб посмотреть, да. Ну ладно. Чи вони здихають в закритій зоні, чи ні. Як ото повню. Хули я? Я... Чуєш, я броню отремонтував, а воно пише, що воно в мене сломано. Мабуть, Тобто, іде ніхуя пізди ти не попало. отремонтував. Похуй, викину, значить. У тебе патрони є? Нема. Хуйово. Help. Що таке? А ти що, додому не йдеш? А де дом? А ти метку не ставив? Та ставив вроді. І тоді відкрий карту, клікни по метке лівою кнопкою. Все равно ніхуя що. А, подожди. По хаті лівою кнопкою. Я всё, кукурудзне поле бачу. знайшов. Собираю Бачу, кукурудзу. бачу. Іди до мене, собирай кукурудзу теж. А в мене вже він мене єлі біжить. Тоді прикривай Я мене. додому. Я додому. Так воно все одно як трава йде. Нет. Ох, мені аж страшно стало. Та, що жовта, та поспіла вже. Та я поняв. І ще встав. А ні. Та ні, я йому в бошку дав. Я потім можу сварити кукурудзу і ми від голоду не будемо вмирати. Потому що я рецепти на повара. О, навики Учив. прокачав. О, хорош. Да, здоров'я добавив. Так, кукурудзу Здорово, собрав, це тепер чудово. можна на хату. Да, погнали. Це А, по 4 кстати, патрони, я пиздец. помню гуляв, короче, нашел военную базу, а там вокруг неї все замініровано. Короче, я такий ще не подорвався, я такий дивлюсь, ага, міни, все, лучше по съебам. Потом пробігаю тупо мимо міни, думаю, чик. І я такий, не-не-не-не-не, драпать. О, картошка. І кукуруза тут ось ще. О, и черника. Пошли дальше. Пішли. Вон как раз отсюда хату видно. Блин, хуёво, что мы кастрюлю не нашли. Та найдем, ще найдем. Просто дома надо лутати і все. Я, кстати, сейчас на хату прийдем и завершу стрим. Все, на сегодня. Не будеш уже грати? Ну, а ты что, будешь без мене гулять? А чо, можна було б ще капнути трохи. Та уже 11. Ми даже толком ніхуя й не знайшли. Ніхуя й не повиживали. Та поки ми друг друга нашли, це ще тільки перший день. Ну, Ну дивись, якщо будеш завтра грати, то
Завтра Може, я в без другу проблем. ігру буду гуляти. Ну, я понял. Я ж кажу, пиши, коли Та без будеш Б. ігру грати. Тим більше 7-дейка це таке. Самому скучно, а вместе буде веселіше. Угу. Я буду кувалдой хоть ходить роз'єбать. Ти походу розсипайся. Чо? Ну ти йдеш такий і з тебе щось падає. Та ні. Тут є така кнопка, яка складує туди Т. Блін. Угу. Ладно. Ну, кнопка на яку собирать я знаю, а от на яку ложить хуй. Яка складує этот. А ти просто на ящики этот клікни. Блять. Не ту кнопку нажав. Ти там хавчик весь не забирай. Тут, А забрав. Тут, кстати, это бинт з плюсиком. О, це хорошо, мені не нужен якраз. Ебать, тут і борщ, і пиво, і пирог є. Чого тут тільки нема? Так, покажеш мені зараз куди семена слажувати. Та кидай пока в цей ящик, де і тут. Де їда? Чи ні? Ні, не де і да. Сюди. Сюди. А він забитий. Ну, а ти нажми кнопочку. Ща. Короче, там, де в тебе інвентар, нарисована коробочка і одна стрілочка. Угу. О, все. Що Зап- не треба, сложило. Запомни. Все, понял. А що сюди в цей ящик, що біля мене лежить? Що сюди складувати? Семена? Ти сам решай, як хочеш. Пока там нічого не решено. Можеш, конечно, і семена туди переложити. Положу, Кстати, короче, як таке. ідея хороша. Угу. Гниле м'ясо для удобрення хай лежить. Гниле? Не надо його Мгм. складировать. Зомбаков ще там насобирається. А хай лежить, мені теж нахуй не надо. Ти опять все забрав чи що? Нет. А чо тут в этому? А, це той, що з другої сторони. Понял. Ти з плюсиком бинтик юзнул? Я, кстати, сейчас заберу. Вот он в ящике. Ага. Оп. Дробаш перезаряжаешь? Пістолет. М. Дробаш хуйня, бо він однопатронний. От, і тут і виход на кришу зробив. Да, чтоб потом луком отстреливаться. А куди ти убрав? Там, Ага. Попался. Давай мясо я выкину. А ты перья насобирал? не знаю. Мне нужны наверно. перья. Я щось там слажував, як ти і сказав. Мгм. Ну, в тебе в інвентарі перья есть? Ні, я все виложив. А, ну все, питань нема. Все, серий. Подожди. Що, заліп?
Остав ентузіазм на будущі В серії. хату зайду. Давай в хату заходь. Ти ж мені блок убрав. А, ти вже поставив. А я, блядь, камні рубаю. Тут рядом Ти зомбак, заїб. походу. Да ні, тишина. Я спеціально так поставив, щоб на углу стоять і відстрілюватися, щоб вони не ламали, поняв? Ага. Все, пока. І... Ха-ха-ха. Чуєш? Пока. Завершай стрім, я сейчас тобі покажу, кстати, ту ігрушку через этот. А ну, тоді подожди трохи і помовчи. Так, на цьому стрімчик буде завершено. Дякую вам за увагу. А щоб не пропустити наступні, натисніть на сердечко. Якщо ви пропустили минулі стріми, на Ютубі є записи. Все, пока. До наступних стрімів.